Військові капелани повернулися з передової. Завершилася четверта ротація, під час якої шестеро священників протягом 2 місяців жили пліч-опліч з бійцями. Про будівництво церков на лінії вогню і солдатську віру у сюжеті. На четвертій ротації капеланів були духівники з Підволочиського, Бучицького районів, Монастириська. Протягом 2 місяців вони жили разом з бійцями, часто на лінії вогню. Кажуть, військовим важливо відчувати молитовну і духовну підтримку. Адже на передовій усі вірять у Бога і просять Його опіки. Ці 6 священників з Тернопільщини, вони виконали свій обов'язок на всі 100%. Подяка від Міністерства оборони, подяка від кожного з командирів. І саме головним чином вони залишились наскільки в піднесенні, як і бійці, так і самі священники. Під час останньої ротації у зоні АТО капелани з бійцями почали будувати каплиці. Ідея була зробити саме так в стилі УПА, щоб вона була під землею, щоб могли собі, знаєте, сховатись від всього світу. Знаєте, як хлопці, от я сам коли був, було, скажімо, під час саме якраз бомбардування, ну то тільки те відчуття, тільки куди бігти, розумієте, кудись сховатись. От тому і напевно, що от саме під землею вони знайдуть спокій, умиротворення, молитві, в службі. Зараз триває 5-та ротація священиків. Уже є капелани, охоче поїхати на схід у грудні і січні. Адже там, у бійців, вони відчувають необхідність своєї присутності. Дуже позитивно, що наші священники саме от 80-й бригаді, вони служили і ранок, і в день. І ввечері служили, і збиралось по 70-80 військовослужбовців. Підходили, відходили, кожен має свій обов'язок. Але вони, знаєте, пройнялися іменно вірою, і вони повірили кожному з священників. Вони прийняли Бога в своє серце.